Сил оборони України вразили аеродром Ханская. Про це вже офіційно повідомив Генштаб Збройних сил України. І дійсно, сьогодні вночі завдано вогневого ураження по цьому аеродрому, що в республіці Адигея. Зокрема, під удар потрапив склад боєприпасів, що розташований на території цього об'єкта. І в районі цілі також фіксувалася робота ворожої ППО. Це фіксовано займання, ми бачимо відео. Пане Олександре, якщо вам відомо, так скільки кілометрів приблизно до цього аеродрому, чим ми могли потенційно його уразити? Це БПЛА, це далекобійні ракети українського виробництва, та враховуючи, що на аеродромі могли базуватися літаки Су-34 та Су-27, потенційна їхня втрата для Росії наскільки є болючою і критичною? Поки що ми не знаємо так точно, чи були пошкоджені, чи були знищені ці літаки. Будемо очікувати більш детальної інформації вже згодом. Давайте по порядку тоді. Перше, що стосується засобів ураження, вони можуть бути різними, то і при різних атаках. Чому я зараз поясню? Напередодні, вчора ввечері, коли була інформація про те, що удар був нанесений так само в районі Єйська-Октябрьський, де були знищені шахеди, 400, біля 400 одиниць, це попередні підрахунки, про що повідомляє Генштаб Збройних сил України, то в повідомленні якраз Генерального штабу значилося, що підрозділи військово-морських сил у взаємодії з іншими підрозділами завдали цього удару. Збройних сил і Служби безпеки України. Відповідно, якщо мова йде про військово-морські сили, ми розуміємо прекрасно, що мова може йти якраз про ракети «Нептун», які можуть застосовуватися. Тобто це, що стосується цього удару. Що стосується Адигеї, то наскільки відомо, поки що важко сказати, чи були ракети, але точно можна сказати, що значна кількість безпілотників, в тому числі для того, щоб дезорієнтувати ППО ворога. ППО ворога була, робота відмічалась. В принципі, вона відмічалась і раніше під час ударів по складах і арсеналах з боєприпасами. І, відповідно, були застосовані заходи для того, щоб це ППО обійти, перевантажити його максимально і все ж таки долетіти і завдати ураження. В більшій кількості тут застосовувалися дрони, але я би сказав, що інтенсивність і частота ударів по різного роду військових об'єктах на території Росії свідчить про те, що Україна отримала певні спроможності і можливості, яких раніше не було. Адже тут можна тільки цим пояснити відповідь на запитання, яка дуже часто виникає у людей, які питають, а чому раніше не завдавали удари по цих об'єктах? Ми знали, що вони є, ми знали, що вони Росії використовуються. Відповідь дуже проста, тому що раніше, вочевидь, ми не мали таких спроможностей і можливостей, які б давали нам здатність досягати цього всього і завдавати ось таких потужних ударів. Тому з цієї точки зору це дуже важливо. Можна сказати, що все частіше з'являється інформація і про роботу паляниць, так само, які за рахунок своєї швидкості все ж таки дають можливість, швидше діставати такі об'єкти. Особливо це важливо, коли мова йде про, наприклад, аеродроми, адже зрозуміло, що поки летять дрони, і ворог може побачити і розпізнати напрямок удару, літаки можуть покинути литовище, в принципі, достатньо часу, поки долетять дрони. Коли летять ракети або дрон-паляниця, він летить з реактивним двигуном дещо швидше, приблизно там біля 500 кілометрів може розвивати швидкість. Відповідно, це створює можливості, скажімо, завдати удар, поки ворог ще не встиг так значно зорієнтуватися. Що стосується безпосередньо цього аеродрому? Аеродром почав інтенсивно використовуватися десь плюс-мінус на другий рік повномасштабного вторгнення. До цього це дійсно був навчальний аеродром, де, в принципі, знаходились переважно літаки Л-39, які, як повідомляє джерело в розвідці, Укрінформ про це писав, що такі літаки там теж знаходилися. Тобто це навчальні борти. Відповідно, цей аеродром виконував функцію навчального. Після повномасштабного вторгнення Росія почала його використовувати десь чому на другий рік? Тому що коли Україна почала завдавати удари вже по території російських аеродромів,
Тоді ворог був змушений, скажімо так, децентралізовувати розташування своєї авіації. Тоді вони змушені були перекидати свої літаки і змінювати місця дислокації для того, щоб їх вберегти. І відповідно почали задіювати ті аеродроми, які до цього, в принципі, і не залучалися. Навіть такий, як ми зараз говоримо, якраз в Адигеї. Він не дуже той великий порівняно з іншими авіабазами. Але, як бачимо, використовувався ворогом, в принципі, наповну. Я думаю, це пов'язано із тим, що Росія максимально хоче розосередити свої літаки і сховати їх. Тому що вони бояться концентрувати їх в великій кількості в одному-двох місцях. Ну, наприклад, авіабаза «Балтімор» величезна під Воронежем, там можна сконцентрувати велику кількість літаків, за бажання вона вмістить. Чи там той же «Ахтубінськ», по якому прилітало. Але на сьогоднішній день російське командування ухвалило рішення роззосередити і ховати літаки, як вони думають, на аеродромах, ну, на які, здавалось би, увага не мала би впасти, тому що, ну, навчальний аеродром, літають військові курсанти, здавалось би, які навчаються, потім військові пілоти, ну, і не приверне увагу. Але можна відзначити роботу наших Збройних сил України, сил оборони, розвідки, які зорієнтувалися, які змогли здобути дані, точні дані про використання якраз цього литовища, цього об'єкту, і завдати ураження. Тому я вважаю, що це дійсно важливо, це потужно. Почекаємо зараз наслідки руйнувань. Я думаю, що супутникові знімки будуть, як буває в таких випадках, просто для того, щоб можна було їх зробити в належній якості. Вочевидь, треба дочекатися, поки там погасять пожежу, поки перестане детонувати. Сам факт, що пожежа була значна і факти детонації зафіксовані, свідчить, ну, як мінімум, про те, що повідомив Генштаб, що є влучання по складу з боєприпасами, і там ще була інформація, що по паливу, по складу з паливом був і по паливозаправниках. Тобто вони так само горіли, які використовуються для дозаправки якраз літаків, авіаційне пальне там. Ну ось тому ворог думає, що може розконцентруватись і заховатись, ну але йому це не вдається. Пане Олександре, дійсно, ми супутникові знімки очікуємо вже, так, ті, які з'являться і будуть з'являтися після ураження. Проте Defense Express означає, що на супутниковому знімку за 6 число до удару на авіабазі помічено було 12 таких літаків, що точно відповідає штатній чисельності ескадрилі тактичної авіації. Ми цей супутниковий знімок бачимо на екрані. Проте і джерела 24 каналу в ГУР повідомляють, що у цей час на військовому об'єкті перебувало майже 60 ворожих бортів. Як зазначають, зокрема, там були 134, 12 бортів. Diamond DA-42, 2 борти. L-39, 37 бортів. Це навчальні ось ці літаки. Су-35С, 4 борти. І Mi-8, 2 борти. Доволі така велика кількість, якщо ми говоримо про 60, і якби ця вся кількість була частково пошкоджена або знищена, було б дуже добре. Проте очікуємо офіційну інформацію. Пане Олександре, ви сьогодні згадували про те, що було уражено місце, де зберігалися шахеди. Дійсно, Сили оборони України успішно уразили базу зберігання цих БПЛА біля населеного пункту Октябрьський у Краснодарському краї, повідомили в Генштабі. І зазначається, що успішну атаку провели саме 9 жовтня ударна група групування сил та засобів військово-морських сил Збройних сил України і взаємодії з підрозділами Служби безпеки України. Ви вже зазначили так, що якщо це військово-морські сили, то це, ймовірно, була ракета «Нептун». Проте тут більше про шахеди, так? Наскільки ось цей удар відтермінує удар по нашій території? Адже, як ви вже сказали, що там зберігалося близько 400 ударних дронів шахед, і це немаленька кількість. Немаленька, але одразу скажу, тому що я сьогодні зранку, коли повідомляв про це на своєму каналі, то одразу побачив дуже багато питань, а чому зараз ще шахеди літають? Знаєте, чому повітряна тривога на Сумщині, Чернігівщині? Я одразу поясню, що 400 шахедів – це не весь запас, який має Росія. На жаль, не весь вдалося знищити під час однієї атаки, ну і навряд чи вдасться, як би нам цього при цьому не хотілося. Одначе, що би я хотів виділити і відзначити? Перше, українські сили оборони сконцентровані на тому, щоб вишукувати серед інших видів боєприпасів балістичні ракети «Іскандер»,
наприклад, російського виробництва, так і ракети КН-23 північнокорейські, ну і іранські ракети так само. В принципі, ось якщо ви звернули увагу, починаючи з Котлубані, тобто те, про що говорилося минулого тижня про Волгоградську область, куди сили оборони так само завдавали удар і де мали бути іранські ракети і боєприпаси, зараз ми бачимо удари Адигея, Октябрьський, там Краснодарський край і так далі. Тобто це все удари по південній частині Росії. Це не просто так, тому що там звідти є інформація, що якраз Росія логістично транспортує, зокрема, озброєння з Ірану. І не тільки. Ну, яке вони перевозять Каспійським морем. З Ірану до Махачкали, до порту в Дагестані, потім вони його транспортують там логістично в різні, там Моздок задіють, от задіяли аеродром тут, тобто різні аеродроми, різні склади. Тому це, в принципі, один напрямок роботи бойової, тобто знищення балістики, і другий – це шахеди. Тобто всі ці засоби повітряного ураження, які ворог використовує, якими тероризує щодобово, щоночі український народ, здійснюючи терор фактично, тому що це ж не тільки треба розуміти про практичні наслідки, що ці дрони кудись можуть влучити по об'єктах енергетики, критичної інфраструктури і завдати руйнувань, чи можуть упасти уламки і пошкодити житлові будинки, можуть бути люди, які зазнають уражень. Це ще й про психологічний терор. Вони ж свідомо, що ночі це роблять, тому що затяжні повітряні тривоги. Для того, щоб люди, ну, в людей розвивався більш депресивний стан, як думають, тому що менше часу там на сну, але є робота, є багато обов'язків і так далі. І вони ж спеціально це роблять для того, щоб загалом, ну, це самі справжні методи терору, який може бути, і фізичний, і психологічний. І для того, щоб зменшити можливість для Росії це робити, відшукуються ці склади. Причому, в принципі, завжди це робиться таким чином, щоб вичекати момент, коли вони заповнюються максимально, наскільки можливо, а потім завдається по ним ураження. Можу сказати, що станом на сьогодні Росія дійсно збільшила кількість виробництва шахедів. І що вона зробила? Росія на сьогоднішній день локалізувала виробництво більшої частини комплектуючих і елементів, які необхідні при складанні цього дрону, при його там крупновузловій зборці чи виробництві. І, відповідно, таким чином зменшила час на логістику певних деталей з того ж Китаю, наприклад, через треті країни в обхід санкцій і так далі. Ну і може швидше їх виробляти. Крім того, є попередня інформація, що могла Росія так само і приглядається до, скажімо так, об'єктів на території Кабардіно-Балкарії, де хотіла би так само розмістити додаткове виробництво цих шахедів. Відповідно, про це все відомо силам оборони, які вишукують і завдають ударів. Ну, давайте порахуємо тепер по цифрі. 400 одиниць, якщо ми візьмемо в середньому, це десь, ну, скажімо так, на 10 днів ударів за умови, що щоночі вони там наносяться. Ну, от приблизно десь там 40 одиниць. Це десь така середня цифра, не мінімальна і не максимальна. Десь посередині, що ворог запускає по території України, а вони десь запускають 40-50, ось такі цифри, 60 і 70 – це такий максимум, що буває за ніч, але ну, він не так часто. Ну, а от це фактично 10-денний запас того, що Росія могла щоночі в такій кількості випускати. Так, може здатися, що це не настільки і багато. Але уявіть собі, що це все ж таки, як би там не було, мінус 10 ночей, плюс нам 10, відповідно, мінус їм. І це мінус об'єкти, які могли бути зруйновані на території, мінус об'єкти, які могли бути пошкоджені, і мінус, звичайно, людям, які потенційно могли зазнати поранень або навіть і загинути. Тому це, звичайно, що захист. І ось так поступово, вишукуючи їх і знищуючи, завдаючи ударів, я думаю, що, скажімо, і буде пошук можливостей, яким чином ці удари зменшити, як і виробництво. Це так, це проблема, тому що ми знаємо, Єлабуга далеко в Татарстані. Так, був прецедент у нас успішного удару і туди,
Але все ж таки потрібна відповідна підготовка, реалізація цієї операції. Зараз цей об'єкт, він, зокрема, скажімо, прикривається і системами ППО, тому, але про ці, скажімо так, місця виробництва відомо і не завдають ударів не тому, що хтось не хоче, а тому, що чекають відповідної нагоди, коли будуть такі спроможності, щоб цей удар був максимально успішним. Пане Олександре, от ви сказали, що приблизно так, ось цих 400 шахедів, це у середньому приблизно тижнева норма, так 10 днів. 10 днів і росіяни можуть запускати таку кількість. Мені стало цікаво, скільки взагалі Росія випускає шахедів в місяць. І в матеріалі Forbes із посланням на власні джерела в одній з розвідних структур пишуть, що темпи виробництва шахедів у Росії становлять понад 500 одиниць на місяць, що обходиться в приблизно 100 мільйонів доларів. Тобто приблизно 400-500 шахедів – це… Ми знищили місячний такий, так би мовити, обсяг виробництва того, що на що здатна Російська Федерація. Ми сподіваємося так, що місця саме виробництва будуть також знищуватися, а не тільки місця зберігання. Стосовно місць зберігання, Defense Express наголошує, що склад з дронами Камікадзе знаходився саме не на авіабазі Єйська, звідки вони запускаються, а у 20 кілометрах від неї. І це не був спеціалізований склад з боєприпасами, там, з укриттями, а просто якесь складське приміщення прямо у населеному пункті. На вашу думку, чому обрали саме таке місце? Адже саме таке зберігання, як і наголошують Defense Express, посеред населених пунктів і прикриття зброї цивільними – це стандартна практика Хамас та Хезболи. І дуже дивно, чому вони обрали саме це місце. З урахуванням того, що це місце не знайдуть, там на це місце не подумають, що там можуть зберігатися шахеди чи щось інше. Як ви гадаєте? Ну, я можу сказати, що загалом, я думаю, що така тактика використовується для того, щоб просто приховати. Тобто, щоб дезорієнтувати. Треба ж розуміти, що коли вони використовують аеродром, то, в принципі, коли вони використовують аеродроми, то, безумовно, це помітно. І вони розуміють, що це під спостереженням завжди. А створити якийсь польовий склад і заховати там, і його намагатись якось замаскувати. Ось ця тактика, яка використовується просто для того, щоб вводити в оману, тому що розуміють, що такі об'єкти, як аеродроми або стаціонарні склади, вони завжди під спостереженням. І от щодо, ще повертаючись до шахедів, розумієте, математика є, що приблизно 500 дронів за місяць. Але якщо ми подивимося на статистику повітряних сил, то Росія застосувала по території України за вересень 1339 дронів. І більша частина із них, понад 1100, було збито. Тобто явно за місяць вони застосували, якщо ми йдемо там за логікою 500 одиниць в місяць, ну майже тримісячну норму. Тому вочевидь, що питання зараз не тільки виробництво, воно збільшилося і воно зросло, я думаю, виходячи із цих даних, а ще й Іран більше постачає. І тому от практично 30-40 одиниць, а іноді 70-80 ворог запускав. І ось це тенденції. І те, що вони їх зберігають, фактично під відкритим небом ховають, я не бачу в цьому абсолютно нічого дивного, тому що вони просто хочуть приховати. Тобто, ну, уявіть собі, що фактично є аеродром. І аеродром постійно під спостереженням, його фотографують супутники, фотографується будь-яка активність, зміни, які відбуваються тощо. Ну, якщо дивишся на аеродром, істотних змін не помічено. Можна, скажімо так, не привертати увагу, як думає ворог. І якщо істотних змін нема, то можна кілометрів за 20 розташувати склад, причому замаскувати його, що вони робили в цьому випадку. Тобто він маскується під якісь інші споруди, які використовуються за іншим призначенням. Таким чином, думають, що він буде непомітним, на нього не звернуть увагу, ну і хто буде ударів завдавати. Але не так сталося. Тому що все стало помітним, все стало зрозуміло. І все ж таки треба розуміти, що шахеди транспортуються. Є певні інші засоби, які дозволяють, крім супутників, використовувати можливості і знаходити такі об'єкти. Вони є у наших сил оборони. Ну і відповідно після цього завдається удар, і це маскування не допомагає.
Пане Олександре, тобто бачимо, що розвідка наша не тільки, вона дуже добре працює, і де б росіяни не хотіли щось приховати, все одно все буде відомо нам і не тільки нам. Пане Олександре, до тих загроз, які можуть бути, другий день обговорюється те, що у Білорусі прилітає МіГ-31К ВКС Росії, і сьогодні прилетів другий такий літак, білоруський Гаюн про це повідомив. За їхніми даними, дійсно, другий винищувач МіГ-31К Російської Федерації приземлився на аеродромі Мачулищі. Вчора до Мачулищ вже прибув один МіГ-31К. Про що це, пане Олександре, на вашу думку, може свідчити? Ми вчора це обговорювали також із військовим експертом, проте хочеться почути вашу думку. І чи, на вашу думку, може використати Росія повітряний простір Білорусі для запуску ракет по території України? Якщо так, то що чекає на Лукашенка? Бо очевидно, що за таке рішення він точно пожалкує. І ми знаємо, що на території Республіки Білорусь є такі НПЗ, як Мозерський НПЗ, є Нафтан. І це доволі такі, можуть бути потенційні цілі у відповідь, які можуть бути уражені. Ну, це так, це як припущення. Ні, ну нормальне припущення, цілком робоча версія, все може бути. Питання просто в тому, що я не думаю, що це випадкова передислокація літаків, вона має щось означати. Тобто це або демонстрація того, що, знову ж таки, Росія хоче нам нагадати, що, в принципі, територію Білорусі вона може використовувати, і що після затища, коли, скажімо так, немає зараз ударів безпосередньо з території Білорусі, чи балістикою, чи з тих же Мачулищ, звідки так само ворог завдавав, Росія завдавала неодноразово удари по території України, то хочуть продемонструвати, що ці удари можуть поновитися. Це раз. По-друге, можливо, це демонстрація того, що Росія хоче збільшити якусь військову присутність на території Білорусі в майбутньому. Це спрямовано на те, щоб спробувати наші війська тримати на кордоні з Білоруссю і сковувати їх там, і, можливо, змушувати передислоковувати наші сили з Курської області на кордон з Білоруссю. Наступне, я не виключаю певних провокацій і польотів цих мігів вздовж білорусько-українського кордону. Я хочу нагадати, що ось та провокація, яка сталася кілька тижнів тому, коли обговорювалося, що то спочатку була версія ніби як 130, військовий навчальний літак залетів і перетнув кордон і залетів повітряний простір України, і оголошувалась тривога в Київській, Житомирській областях. Потім виявилося, що це не літак, а це просто фальшціль, певна імітація. Ну, мені здається, що це теж не було даремно, просто, можливо, таким чином вивчалося розташування наших ППО, і Росія бажала, щоб, ну і Білорусь, щоб Україна застосувала систему ППО, будь-який зенітно-ракетний комплекс, щоб потім якісь уламки знайти на території Білорусі, і знову ж таки дати привід для Лукашенка, для чергових оцих, откуда готовилось нападіння, що ми дуже часто чуємо. І я не можу виключати і 100% дати гарантію, що ризики ракетних атак з Білорусі минули. Ні. Тому що поки продовжується війна і поки Білорусь є, ну, фактично основним партнером і державою, яка в тому числі допомогла Росії вчинити цю агресію, надавши свою територію, свою воєнну інфраструктуру, склади, бази і аеродроми для розташування російських військ, а потім їх заходу на територію України, то я би цього не виключав. Але бачите, що поки що, вочевидь, і у нас, ну, можливо, є інформація, що такі атаки не готуються. Принаймні, сьогодні повідомляв і білоруський Гаюн, і наші моніторингові ресурси, які стежать за ситуацією у повітряному просторі, що ці міги злітали з Мачулищ і рухались в південному напрямку, при цьому тривога не оголошувалась повітряно. Я звернув на це увагу, ну, розумієте, тому що Мачулищі, вони не так далеко від кордону з Україною. В принципі, мігу достатньо 2-3 хвилини після злету вийти там на певну висоту, можливо, трошки більше, там, ну, до 5 хвилин, і здійснити пуск ракети. Тобто там, а долетиться ракета, ми ж розуміємо, набагато швидше, ніж вона долітає при пуску, наприклад, з Саваслійки.
Але, можливо, є така інформація, що вони навіть не споряджені зараз кінжалами. Можливо, наша розвідка, повітряні сили знають більше. Але я би не став взагалі легковажити і відноситись до цього тільки в тому ключі, що Росія просто хоче сховати літаки чи ще щось. Розумієте, сховати не сховати, але хто їм дасть гарантію, що якийсь невідомий дрон не занесе вітер, просто невідомий, неідентифікований дрон не залетить на Мачулищі на МіГ-31К. Хто дасть таку гарантію? Та ніхто. Ні Лукашенко, ніхто не може дати. Ну, залетів вже колись на ДРЛО А-50. Залетів дрон? Залетів. Ну, може і тут залетіти. Тому всяке може бути. А щодо реакції, я думаю, що Україна має повне право, тим більше в разі, якщо з території Білорусі поновляться удари, по території України бити по їхніх військових об'єктах, зокрема по Мачулищах і не тільки. Абсолютно є цілком законне, зрозуміле право, тому що це агресія по нашій території. Тому я думаю, що в Білорусі це теж розуміють ті, кому потрібно розуміти. От. Але чи можуть вони щось зробити проти Путіна, будучи в такій залежності? Навряд чи. Тому будемо стежити за розвитком цієї ситуації, але можу сказати, що так. І якщо не помиляюся, була така офіційна чи, можливо, там не зовсім офіційна позиція, яка була в ЗМІ від представників наших органів влади і від силових структур про те, що такі дії можуть бути здійснені. Мозирський НПЗ в тому числі, який, до речі, багато в чому працює на Росію і особливо виручав Росію в момент пікової активності наших ударів по їхніх НПЗ. Пане Олександре, ймовірно, Путін дотискає Лукашенка, Лукашенко боїться, але, як ви сказали, будемо спостерігати за тим, що відбувається, якщо раптом поновляться удари по території нашої країни, з території Республіки Білорусь, то відповідь, вона буде миттєвою, сподіваємося на це, буде удари по військових об'єктах, які відповідно сприяють продовженню війни проти нас і допомагають Російській Федерації. Пане Олександре, я вам щиро дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Дякую за ваші цікаві, як завжди, професійні думки. Я бажаю вам спокійного вечора. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.